І я вас сьогодні хочу з великим задоволенням запросити у світ свого гумору, у світ гумору Гриця Драпака. На самого Спаса до Сімущового Івана прибув пакунок аж з Австралії. Дітеська ще тішуть, схачуть по хаті. Ганзя жінка вбралася вишиту блюзку, вчепила запаску з пацьорками, швіточні коралі. А Іван виголений як слимак. Тримає в одній руці молоток, а в другій долото. Рихтується розбити паку. А тут, як на біду, рипнули сінешні двері, і за якихось проканадцять минут злетіла ще вся Іванова родина. Хто в чим? А Рузина Маруська, донька сестринки, пригналася їй на встанніку і гумових чоботях. Іван алярмово змінився на лиці. Злосно глипає з-під брови то на жінку, то на родину, то на пакунок. Нарешті не витримав, кинув інструмент в кут і каже: «І тако, і не гнівайтеся, дорога родино, але при таким великим святі було би гріховно щось зробити. Ну, якось не пасує. Прийдете завтра, але по обіді». Йно за тою клюмбою трашнули двері. Іван, як тигр, скочив в кут, злапав молоток і розбив паку. Лахів прийшло мало. Зато гори різного їдла, різні джеми, конфітури, повідла. І все в таких ладних шляночках, банячках, а сі світить. На самім споді, завинене в чорну хустину, лежало пуделко. Зверху намальований хрестик. І щось по-латинськи написано. Ну, Іван, як хлоп, що все на світі знає, і на всім всі розуміє, взяв пуделку в руки та яке: «Ганю, то яке з'їдзення, Ганю? З Червоного Христа прийшло. Намальованого. Але мені годен прочитати. То, Ганю, якась гуманітарна поміч». І помалу ту всю поміч їдять. Дійшло до діла до пуделка. Ганзя відкрила, взяла дрібку того порошку на язик, прицмокнула, та й кидає по ложиці до борщу, до зупи, до розсолу. За якийсь час пуделко спорожніло. А десь через два тижні приходить до хати Єндрух Поштар. Ну та й ще з порога: «Дай Боже щасті, пане Іване, не майте на мене жалю, бомбігне забув. Тут вам, во, лист прийшов, о, що з Австралії чи ще з якої холєри, бо на куперті намальована та біда же скаче, о, такий кінгур животатий, о». А я листа втворив, дивіться, долярів нема. Кинув оком межі линійки, ніц важного там не пишуть, і напишуть, що в вашій родині там гейби хтось умер. Нате, читайте. Іван взявся до читання. «Дорога родино, сповіщаємо вам велику жалобу, що на 85-му році життя відійшов у ліпші світи Войко Сафат. Перед смертю небожчик просив сповнити остатній заповіт, тлінні останки спалити і пуделко з прахом відправити до краю і по-християнськи на цвинтарі поховати. Чи сте дістали пакунок і що сте зробили з тим пуделком?» «Ганю, Ганя, чуєш? Ганю, ми вуйка з'їли. І я й чую, і я й чую, що мені волухла.
Ой-ой-ой, ти все щось витворив, дідько якийсь. Оце маю Каїна в хаті. Досі того, що мене живцем доїдає, то йому того мало. З'їсти рідного вуйка. То все така дяка за ті пакунки, що нема слав. Та ти без Матки Божої в церкві коралі здоймив. Іди до церкви, сі завтра висповідай. Але навіть ксьонцеві не кажи, бо піде по цілім світі. Стулися писок. Стулися писок, бо я ти зараз припру. Ти так само жерла. І кушала, як холєра. Не мнявкай, не мнявкай, бо я тобі зараз... На листок паперу і пиши. Пиши. Дорога родина, через того сліпого їндруха, що розносить пошту, вашого листа дістали смо через дві неділи, які смо з'їли пуделку. Ганю, вони вже ніц не вишлють. Ганю, щось би таке придумати, хоч би дітисок брати. О, я вже знаю, я диктую, а ти пиши. Чулись ми від пані Богайової з Мельбурна, вона прилітала до нас на незалежність, що наш стрійко Гарасим в ті далекі Австралії останнім часом тяжко хворують. То як вони вже будуть відчувати кінець, то напишіть нам, але наперед. Аби ще таке не стало, як з вуйком. Їдзені не шліп, бо в нас цього року добре вродила садовина. Кремплінів також не шліт, бо в нас же в тім не ходять. Пуделко з острейком замотайте в нові вовняні речі, шкіряні куртки і джинсові штани. Бистрейком не кецкало по дорозі. І би вони в ноги не змерзли, бо не більше того варта. Паку забийте великими цвяхами 150-ку, бо як буде летіти без Москву, то москалів творуть і з'їдять. А як де плисти шігом через Одесу, то теж ніз не лишиться хіба путелком з острийком. Зверху напишіть, але по-нашому, що тут лежить стрийко. А ви з моя так само не згаратали, як вуйка. На сім кінчаємо. Все, дякую!